Ви громадянин Російської Федерації і перебуваєте зараз в процесі отримання громадянства України, тоді ви 100% стикнулися з проблемою виходу з громадянства країни-агресора. Через закриття посольства РФ на території України цей процес став дуже складним. Альтернативою є подача декларації на вихід з громадянства через Міграційну службу України. Проте державний орган дуже часто відмовляє у цій процедурі, і тоді доводиться звертатися саме до суду. Юристи компанії «Приходько та партнери» пропонують вам свою кваліфіковану допомогу у процесі виходу з громадянства РФ. У нас уже є успішні кейси по аналогічних справах, де в результаті наші клієнти отримали бажаний результат – паспорт громадянина України. Залишайте заявку, і ми до вас зателефонуємо.